є рішення безпосередньо конференції Київської міської організації як головного органу. Ці безпосередньо кандидати, яких зараз перелічили, той перелік із 8 кандидатів, які вони не відмовились, вони не відповіли на запитання, не надали своїх документів, але вони вже були включені безпосередньо у список, тобто конференції, яку було затверджено. Тому керівництвом партії було прийнято рішення щодо подачі безпосередньо подання, якого було затверджено конференцією, але документів надано не було, оскільки кандидати не надали необхідні перелік. Це на наш розгляд, так? Це з метою, щоб не змінювати рішення конференції, так я розумію? Так, з метою, щоб не було таких юридичних недоліків. Щоб не сказали, що змінили самі конференції. Дивіться, справа в тому, що вже це стало відомо щодо цих людей, вже безпосередньо у той день, коли було підготовлені всі документи, та коли я вже їхав їх сюди подавати. Ми зрозуміємо. Дякую. Чи порушується тоді гендерна квота, коли ми не реєструємо цих людей? В який момент ми маємо право? При подачі виховується при подачі документів. Це ж ми їх знімаємо з реєстрації, а не вони. Так. На момент подачі документів гендерна квота витримана, тому будуть порушення. Це ж наше рішення про те, що ми їх виключаємо за недостатньою кількістю документів, а не їх. Ми розчинимо. Ставте на голосування. Хто за те, щоб відмовити в реєстрації кандидатів депутатів Київської міської ради, висунути Київської міської організації політичної партії «Слова народу» на підставі пункту 1 частини 2 статті 230 Виборчого кодексу України, а саме Бикова Олексія Валерійовича, Кравчук Тетяну Тимофіївну, Кравчук Юрія Івановича, Підгорну Наталю Олександрівну, Юрченко Лілію Ігорівну, Плащенко Євгена Васильовича, Бабенко Олену Васильівну, Іліну Тетяну Васильівну та зареєструвати кандидатів депутатів Київської міської ради, включених до єдиного та територіальних виборчих списків Київської міської організації політичної партії «Слуга народу» за виключенням осіб, зазначених в пункту 1 даної постанови, у єдиному багатомандатному виборчому окрузі на територіальних виборчих округах на чергових виборах депутатів Київської міської ради 25 жовтня 2020 року згідно з додатками кількості 110 осіб, правильно? 110 осіб. Прошу голосувати. І, напевно, що потрібно, я буду повідомити про відмову даних осіб. Представник є, ми повідомимо. Поки розумне і там прийти рішення так зазначено, що тут рішення прийшло на правду суму. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Втрималися? Рішення прийнято.